Інформаційний вечір на телеканалі АТР продовжується. Нагадую, що мене звати Ірина Ромалійська, і ми знову говоримо про те, що просто зараз відбувається під Верховною Радою, а точніше вже під стінами адміністрації президента. І у нас в гостях Аркадій Корнацький, представник фракції блоку Петра Порошенка. Вітаємо вас. Доброго вечора. От, пане Аркадію, як ви розцінюєте те, що сьогодні сталося у парламенті, зокрема те, що до Конституційного суду передали два законопроекти про вимогам, одним з вимог тих людей, хто стоїть на вулиці під Верховною Радою, ну і те, що не зрушилося з місця, там, наприклад, не було подано від президента законопроекту про утворення антикорупційного суду? Ну, давайте спочатку розберемося, що відбулося у Верховній Раді з цими законопроектами про внесення змін до Конституції України щодо скасування депутатської недоторканності. Ви перше оце зауважили, так? До Конституційного суду спрямовано обидва законопроекти. І президентський, і президентський, і той, який був підписаний і поданий, внесений до Верховної Ради 158 народними депутатами ще влітку цього року. Але між цими законопроектами практично нема жодної різниці, за винятком того, що президентський законопроект передбачає скасування депутатської недоторканності з 1 січня 2020 року, а законопроект, який внесли народні депутати, передбачає скасування депутатської недоторканності з моменту його вступу в силу. Ви, зокрема, за який голосували? Я голосував і за той, і за той. Але і той є не просто недосконалими, а і той насправді депутатську недоторканність не скасовує. А ви за скасування повністю? Я за скасування повністю, і для того, щоб скасувати депутатську недоторканність повністю, потрібно скасувати не лише першу і третю частину статті 80 Конституції України, але скасувати також і другу частину, яка прописана в обох законопроектах, і в президентському, і в депутатському. А що вона гласить? Ця частина статті 80 гласить, що народні депутати не несуть юридичної відповідальності за результати голосування. А ви вважаєте, що мають нести і за голосування також? Так от це не просто виключити цю статтю, а ще потрібно було б статтю 80 викласти у зовсім новій редакції, що народні депутати України несуть юридичну відповідальність і адміністративну, і кримінальну, не тільки за наслідки свого голосування і за наслідки тих законів, які прийняті внаслідок їх голосування, а також навіть за невиконання передвиборчих обіцянок. Оце було б правильно, і це цілком... Та пересаджати можна всю Раду тоді. А безумовно, тоді не треба йти в Раду, якщо не будеш виконувати обіцянки. Що ви обіцяли своїм виборцям, коли йшли до Ради? Я обіцяв своїм виборцям дуже багато чого, і це в значній мірі дублювало те, що обіцяли політики, так сказати, першої величини, зокрема президент України Петро Порошенко. Не виконано майже нічого, тобто вас особисто можна тоді притягнути до кримінальної... Практично нічого не виключено, але напевне навряд чи мене можна було б посадити за тими змінами, тому що я практично весь час роботи у Верховній Раді докладаю максимум зусиль для того, щоб зменшити якомога сильніше шкоду від тих так званих реформ, які проводяться. Зокрема, воюю проти шкідливих законопроєктів і навпаки вношу корисні законопроєкти. Тобто я роблю все для того, щоб виконати мої обов'язки. Не дає виконати їх сама система. На жаль, не можу перепровірити зараз ваші слова, але ми можемо почути Семена Семенченка, представника саме тих мітингувальників, які стояли донедавна під Верховною Радою. А зараз йдуть, чи вже дійшли до адміністрації президента. Народний депутат Семен Семенченко, представник «Самопомічі», з нами на телефонному зв'язку. Семене, вітаємо вас. Де ви зараз знаходитесь і які у вас плани на сьогоднішню ніч? Доброго дня. Зараз колонна людей вже повертається під адміністрацію президента. Президент, в принципі,
продолжает свою политику игнорирования интересов избирателей, то есть там отсутствует кто бы то ни был. Но я думаю, что, в общем-то, этот поход был больше для того, чтобы передать документ, в котором содержится информация, что народные депутаты отзывают законопроект, который они подали по созданию антикоррупционного суда. То есть своим бездействием президент Порошенко привел к ситуации, когда масса министров, народных депутатов, как тот же сегодняшний Розенблат, получили педозры на БУЗы, незаконное обогащение и не могли привлечься, сесть, нет приговоров, нет конфискаций, потому что практически все суды подконтрольны вертикали Порошенко, коррумпированной вертикали, і затягують максимально судебний Варто процес. додати Так, все ж таки, перше Семене, діло що обогащення, жодна з цих це справ щодо воєнний народних прокурор депутатів Кулик, ще не дійшла до до сих пор не суду. рассмотрена. И теперь Порошенко не имеет, скажем так, оснований заявлять, что он не может по какой-то причине подать законопроект о создании антикоррупционного суда, который будет судить всех этих посадовцев вороватых. У него теперь полностью, хотя у него и до этого не были связаны. Продолжается акция под Верховной Радой, она будет переходить в более решительную площадь, потому что, все мы понимаем, что и антикоррупционный суд, и закон о выборах, который сегодня провалили, и снятие неприкосновенности, которые сегодня сымитировали, это способ. А люди хотят вещей более глобальных. В принципе, это можно свести к 3 требованиям. Основным. Прекращение правового беспредела, который происходит в стране, привлечение тех людей, которые этот беспредел создали, разворовывая страну, к ответственности, то есть посадки, конфискация, речь идет и об олигархах, и о высокопосадовцах. И третье, изменение правил. Люди хотят жить по закону. Семене, скажіть, будь ласка, чи будете ви залишатися на ніч під Верховною Радою? А мы будем находиться с ними. Я народный депутат, я давал присягу оставаться со своими избирателями. Поэтому тут. Ви будете залишатися на ніч? Да, я буду залишатися на ніч, и со мной будет народный депутат Егор Соболев, Павло Костенко. Сейчас идет нарада руководителей групп с разных городов, с Киева в том числе. Пришла как раз колонна от администрации президента, и будет принят четкий план дальнейших действий. А чому, Никто скажіть, не будет будь ласка, игнорировать плевки в лицо от власти своим избирателям. Власть Семене, будет скажіть, подчиняться будь не ласка, Путину, чому не інші олигархам, а людям? представники цього протестного руху, зокрема громадських організацій, заявили про те, що саме вони залишають акцію, принаймні до наступної сесії? Вибачте, ще раз. Чому, на вашу думку, інші учасники цієї протестної акції, які стояли з вами під Верховною Радою, залишили цю акцію до наступної сесії, принаймні, як вони заявили? Я думаю, что эти вопросы лучше задать им, но тот свист, которым сопровождали эти заявления люди, собравшиеся, я думаю, лучший показатель, как относятся к этому люди. Нельзя людям рассказывать сказки о том, что это была победа. Какая победа? Если было 3 вымоги, 2 провалены, 1 сымитирована. То есть снятие неприкосновенности в 2020 году, вот если новый состав парламента не отменит этот закон, и он еще даже не принят, потому что он должен быть рассмотрен в Конституционном суде. Да, действительно, есть 2 закон, который будет рассматриваться, закон Левченко. Но кто-то верит, что закон, который предполагает все-таки снятие неприкосновенности с тех, кто сейчас при власти, он будет принят. Никто это нереально просто. Поэтому я думаю, что это очередное просто-напросто окозамыливание. И почему эти люди, собирая здесь людей на акцію, говорять, що це победа, думаю, лучше спросити їх. Останнє питання до вас, Семене. Як саме ви голосували за зміни, за законодавчі реформи? Все обещания Майдана были провалены. Страна стремительно нищает. Идет торговля национальными интересами. Это нужно прекращать. Нужно делать новые правила, нужно менять власть, нужно починати жити по закону. Почуйте, будь ласка, мене, коли я говорю, глядач вас не чує. Він чує мене і так само, як і чуєте ви. Скажіть, будь ласка, як ви голосували за виборче законодавство, за зміни в виборчому законодавстві? Голосував за. Дякую дуже вам. Семен Семенченко був з нами на прямому зв'язку. Він повідомив, розказав про те, що про плани мітингарів, які відправились до адміністрації президента, передали законопроект про утворення антикорупційного суду. Тепер повертаються і вирішують, що робити вночі. От сам Семен сказав нам, що залишається під будівлею Верховної Ради. Аркадій
Корнацький в нас в гостях. Ну, от, пане Аркадію, на вашу думку, а чому президент таки не вносить, не чує цієї вимоги протестувальників і не вносить все ж таки законопроект про утворення антикорупційного суду? Я вибачаюся, ми зразу з вами перескочили з скасування депутатської недоторканності і про минуле виборче законодавство, яке розглядалося, і говоримо вже про антикорупційний суд. Так, у нас просто стислий ефір, а питань багато. Про антикорупційний суд. Про антикорупційний суд. Ну, як ми знаємо, є такий хід народних депутатів, які вносили законопроект, вони його відкликають для того, щоб міг внести як першочерговий законопроект президент. Так. Я не виключаю, що президент цей законопроект може внести, але це буде розглядатися уже не раніше, ніж через 2 неділі, тому що наступні 2 неділі не є пленарними. Тобто ви передбачаєте, що президент, наприклад, завтра може його внести? Я цього не виключаю. Але я хотів би повернутися до перших 2 питань і підкреслити, що те, що вважається сьогодні перемогою, начебто частковою, або принаймні декларується керівництвом Верховної Ради як велика перемога і початок такої великої політичної реформи, навіть і близько там нічого подібного немає. Тому що, по-перше, ще раз наголошую, що сама головна частина безкарності народних депутатів навіть і не задумується для скасування. Зберігається їх безвідповідальність, юридична безвідповідальність за наслідки голосування. Тобто все, що робилося до сих пір народними депутатами у Верховній Раді, може і далі продовжуватися, можуть прийматися всі шкідливі закони, які призвели Україну і український народ до того стану, в яких вони знаходяться. І тому, про яку ми можемо говорити про скасування недоторканності. Я почула, вона зберігається. Що ви навіть виступаєте за те, щоб відповідальність несли ті депутати, які не виконували своїх передвиборчих. Кримінальну відповідальність, по-перше, з серйозними термінами ув'язнення від 5 до 15 років, в залежності від ступеня вини у прийнятті тих чи інших законів, і з конфіскацією майна, та ще й з примусовими роботами, доки не будуть відшкодовані збитки. Невиконання передвиборчих обіцянок. За невиконання передвиборчих обіцянок адміністративна відповідальність. Якщо це не виправляється і голосується за шкідливі закони, наступає кримінальна відповідальність. А хто буде вирішувати, на вашу думку, які закони є шкідливими, а які ні? Мабуть, виборці. Раз. І по-друге, ну як це? Ми будемо прямим голосуванням руки підіймати. Я вважаю, що я вибачаюся. Ну, є маса служб, які визначають рівень життя народу, чи він погіршується, чи він складається. Є таке поняття, як експертиза. Ця експертиза може бути легко зроблена і правова, і економічна, і соціальна. Для того є дуже багато різноманітних професійних організацій, які робляться. Тому не питання. І те, що я кажу, це говориться не для піару. Насправді, в сьогоднішніх соціально-правових умовах або в державно-правових умовах, якщо не буде таких норм, які припинять оце свавілля законотворче, до тих пір не буде взагалі ніякої зміни на краще. А скажіть, пане Аркадію, чи знаєте ви ще якусь розвинуту країну, де є відповідальність кримінальна за невиконання передвиборчих обіцянок? Є така країна і не одна, але вона називається, можливо, ця відповідальність не відповідальність за виконання чи невиконання передвиборчих обіцянок, а називається відповідальність за корупцію. Просто це ж інше. Це не інше. Я вибачаюся. Це інше. Ну, я вибачаюся, не знаю, чи ви юрист, чи ні, але ви спорите із професійним юристом. Тому я вам ще раз кажу, що невиконання обіцянок і голосування за шкідливі для народу закони, вони завжди голосуються на чиюсь користь. Це один із різновидів корупції. Просто в українському законодавстві... Голосування на чию користь, на чиюсь користь, наприклад, за хабар, чи то там по дружбі, як йдеться, чи помилство, це дуже примітивний вид корупції. А коли приймається законопроект, який працює виключно на олігарха або на групу олігархів і на шкоду народу, це також корупція. Скажіть, будь ласка, просто українське законодавство визначає... Мораторій на продаж сільськогосподарських земель – це є корисний закон чи не корисний? І хто вирішує? По-перше,
цей закон, як ви кажете, вірніше, ці пункти перехідних положень Земельного кодексу, які вводять де-факто цей мораторій, тому що так потрібно владі, так потрібно олігархам, так потрібно земельній мафії. По-перше, звичайно, шкідливі для селян, шкідливі для економіки. Мораторій шкідливий. Але головне не в тому. Головне в тому, що цей мораторій де юре не існує, тому що ці норми прямо протирічать нормам Конституції, які встановлюють права Так от, власників. хтось вважає, що шкідливе, а хтось вважає, що не шкідливе. Соціологічні Давайте ми дослідження дуже в кажуть двох про те, словах. що селяни взагалі проти відміни. Немає Чому селян, проти? які проти, тому що селян ніхто не питав. Чому соціологи питали? Чому питають проти? мешканців міст, по-перше. Чому проти – це інше питання, чи тому, що вони дійсно проти, чи тому, що їм це розказали популісти – це інше питання. Ну, чому вони проти відміни Я мораторію? вас запевняю, що всі селяни розумні люди, і коли їм не захочеться продавати, вони продавати не будуть його. Але саме головне не це. У тих умовах правових, в яких існує Україна, зараз відкрити за термінологією влади, за термінологією журналістів, відкрити ринок сільгоземель, це значить, звісно, призвести до несправедливого обезземелення селянства. Можна знімати цей фактовий мораторій тільки в одному випадку – прийняти надзвичайно чіткий закон про обіг земель сільгосппризначення. Я є автором цього законопроекту, він є альтернативним до влади, його номер 5535-1 на сайті Верховної Ради. І я вас запевняю, якщо прийняти законопроект мій, то ніхто більше не вкраде так званої державної землі, яка насправді є народною, і ніхто не обмане селянина. Я згадала саме земельну реформу через те, що дуже багато в неї прихильників і критиків. І ваш законопроект також критикують. І хто буде вирішувати, чи шкідливий він, чи ні, це те, з чому ви починали. На превеликий жаль, я не мав нагоди із жодним із критиків подискутувати, бо всі ті критики працюють на владу, на олігархів. На владу ви кого маєте на увазі? Ви Критики? представник владної фракції. Кого ви називаєте я б не владою? назвав себе представником владної фракції. Я навіть не маю права себе так називати, тому що всі 3 роки перебування у фракції Блоку Петра Порошенка я практично у 100% випадках критикую політику фракції і не голосую за законопроекти, які схвалюються, за винятком законопроектів президента України, спрямованих на зміцнення обороноздатності. Пригадую навіть, що була та історія з вашим вихідом з фракції. Чи був все ж таки від вас ця заява про вихід? Нагадаю нашим глядачам, що з'явилася інформація з посиланням на вашого помічника, який повідомив, що ви написали заяву про вихід з фракції Блоку Петра Порошенка, а потім за 2-3 години сказав, що не може це підтвердити ані спростувати. Була заява чи ні? Про це вже багато разів говорилося. Була така заява, але причиною того демаршу були не земельні питання, а питання так званої реформи місцевого самоврядування, тобто питання знищення сільрад. Якраз тоді, на той час, уже відкрилися очі, стало зрозуміло, що так звана децентралізація і так звана реформа місцевого самоврядування насправді не що інше, як знищення сільських рад, а це знищення сіл і знищення взагалі селянства як такого. А чому залишилось? Чому таки не вийшли? Я вибачаюся, я не договорив. Я тоді зробив такий демарш по одній простій причині. Я близько року на той час не міг зустрітися з провідником цієї реформи, паном Гройсманом, навіть попри рекомендації президента. І він мені в той день пообіцяв, що ми обов'язково з вами зустрінемося протягом найближчих 5 робочих днів. Чому не Тому вийшли? тоді я відкликав ту заяву. Добре, хочеться, у нас не так багато часу залишається. Хочеться поговорити ще про вас особисто, бо коли готувалася до ефіру, знайшла дуже багато цікавої інформації. Наприклад, те, що ваша донька та ваш син є засновниками фірми у Криму вже після 2015 року. Після того, як Крим окупований та анексований, вони розпочали там бізнес. Чому? Ну, по-перше, ніякої фірми там немає. Мої діти мають там, як це по-російськи називається, лічне крестьянське хазяйство. Воно навіть не є юридичною особою. А по факту
діти є просто землевласниками. Тобто вони є власниками землі сільськогосподарського призначення, яка була переоформлена на них після анексії Криму. Фермерське господарство називається Чорноморське, так? Так, воно? це- І воно не діє, не веде ніяку діяльність? Ніякої діяльності не веде, ніяких податків не платить і взагалі не являється юридичною особою, не являється бізнесом. То, що там пишуть у інтернеті, пишуть безграмотні Ні, або от я просто не знаю, упереджені люди. чи зробили ми цей скріншот, чи можемо ми його зараз вивести на екран. Це не просто упереджені люди пишуть, це портал Російської Федерації, де зареєстровані різноманітні юридичні особи. І саме через те я питаю, бо тут же ж можна подивитися, що ваші діти є засновниками кількох ще фірм вже у Росії. Немає там ніяких фірм. Там є так звані обслуговуючі сільськогосподарські споживчі кооперативи. Тобто це те ж саме приблизно, що садове товариство. Тому я вже пояснював і пояснюю вам дохідливо і терпляче, що бізнесів ні у Криму, ні у Підмосков'ї або в Москві у мене особисто давним-давно нема з тих дітей? пір. А діти, я вибачаюся, громадяни Російської Федерації, вони там народилися, вони там виросли. Правда, більшість із них вже переїхали давним-давно, близько 3 років назад в Україну, працюють тут в Україні. А громадянство в них яке? А Російське? громадянство у 2 із 4 дітей, вірніше, у однієї доньки українське, а у інших поки що російське. І вони зараз мають посвідки на постійне проживання в Україні. І, наскільки я знаю, планують поміняти громадянство, тобто стати громадянами України. Але головне не це. Вони працюють в Україні, вони платять податки в Україні. Нардеп Вадим Підберезняк запевняв, що у вас також російське громадянство. Ну, я не хотів би говорити про цю особу, тому що Давайте без нього. Чи є у вас російське громадянство? У мене громадянство російське було припинено відповідно до законодавства українського і російського в 2005 році. Я вийшов із російського громадянства навесні 2005 року і став громадянином України відповідно до чинного законодавства. А чи правда, що ваша дитина, син, мені здається, працює у МЗС російському? Мій син працював з 2000 року по 2015 рік у МЗС Росії. 5,5 років із них він був за кордоном у відрядженні в Голландії, працював у посольстві. Потім він у 2015 році звільнився, приїхав на постійне проживання в Україну. Зараз тут проживає, А чим працює. займається тут? Тут займається сільським господарством і будівництвом. Ну, тобто бізнесом. І юридичною роботою, тому що він юрист. Тобто, я трошки неправильно сказав, він займається не стільки сільським господарством і будівництвом, скільки юридичною роботою у галузі сільського господарства і в галузі будівництва. А ви ж сам багато років прожили в Росії? 35. 35 років. А зараз там хтось залишився в Росії, з ким ви спілкуєтесь? Дуже багато друзів залишилося, причому дуже близьких друзів, і університетських, і тих, з якими я вже після університету подружився, з якими працював. Тому, безумовно, я ці зв'язки, і я оскільки я дуже зайнята людина і маю мало часу для поїздок, я завжди запрошую моїх друзів і моїх там хрещеників, наприклад, приїхати до мене сюди, в Україну. Вони інколи приїздять, хоча не так часто, як мені хотілося б. Пане Аркадію, а ще оця інформація про У мене те, що... онуки, я вибачаюся, у Росії. У мене одна із доньок, Анна, замужем і має 2 дітей, дівчинку і хлопчика. Чим займається в Росії? Вона займається своїм інтернет-магазином. Вона обдарована художня людина і вона конструює дитячу одежу. Скажіть, будь ласка, ще інформація, яку я сьогодні побачила, і не можу вам її не поставити питання, щодо цієї кримінальної справи. Зокрема, вас звинуватили органи Російської Федерації у замовному вбивстві, що начебто ви виступали замовником, а от виконавці чи організатори цього вбивства вже засуджені, і один з засуджених – це ваш племінник. Як ця справа розвивається щодо вас? Ну, по-перше, немає у мене там засуджених племінників, це раз. По-друге,
всі звинувачення, які ви зараз цитуєте, напевне, від тієї ж особи, або інформація про ці звинувачення від тієї ж особи, яку ви тут називали, і від йому подібних, це представники Миколаївського бандитського групування так званого «Мультика», який зараз арештований і сидить у тюрмі. Тому це люди, які багато років разом із партією регіонів, із губернатором, із обласними прокурорами, із генеральним прокурором Пшонкою і його сином Артемом намагалися зламати агрофірму Карнацьких, намагалися знищити мене як кандидата у депутати. 15 секунд до кінця ефіру. Тому жодних офіційних звинувачень я не бачив, не чув. Оте, що ви знаєте із слів цих агентів, можливо, московських. Неправда. Я такого не знаю, такої правди. Дякую вам. Перевіримо цю інформацію. Будь ласка. Аркадій Корнацький був гостем нашої студії. Мене звати Ірина Ромаліцька. Я вам кажу до побачення і зустрінемося саме в цій студії завтра вже о 18:20.